що приготувати коропа. Це замінить сметані. Потрібно його почистити. Бажано брати зеркальний або голий короб. Тоді його варимо трішки в олії. Даємо, що він був аромат жареної риби. Ось так смачно все замінить. Тоді цей короб дістаємо, виливаємо олію, робимо подушку із морської цибулі, виложуємо рибу, наливаємо на неї сметану і будемо спеціально цьому рецептному годину. Дуже рідко таке готові, але це дуже подобається.